Зараз ми знаходимося в населеному пункті, який називається Широкіно. Це сама південна точка, дуже небезпечна точка нашої оборони. На превеликий жаль, незважаючи на всі домовленості, на Мінські угоди, тут постійно відбуваються провокації з боку російсько-терористичних угрупувань. І саме тут відбуваються достатньо запеклі бої. Хочу сказати, що наші військові, Національна гвардія, Збройні сили, які знаходяться тут на передових рубежах, готові захистити ці рубежі і ні кроку не ступити назад. Більше того, враховуючи небезпеку постійного виходу з мирних домовленостей з боку Росії, з боку контрольованих і терористичних угрупувань, тут повинні бути посилені рубежі, і єдина запорука миру, яка може бути, це посилення наших збройних сил, посилення наших військових підрозділів, це єдиний гарант міру. І саме на це сьогодні повинна працювати країна. Ви можете спереди садити. Так, все, хлопці, по машинам, давайте. Зайдіть к ним в машину. У нас спеціальне призначення Азов спільно з 37-м окремим бронепотом. Дякую. О, тихо. Борода сиди. А слева позицию. Лебединская. Работа сейчас. Здесь останетесь. Украинского маяка. Да, на следующий момент заехали, сейчас обосновались, поменяли батальон Кривбас. Не, ему душа не стоит. Никак. Какие уже тут делаешь? Давай, Костанковник. Ты уже что сделал? Наступишь на паршиве. Я не говорю, каких должно быть больше, не знаю, но половину уже берем. Здоровья! Пастору, физкульт, привет! Герой, слава! Ладно. Нет, пан Александр с одного города, это... Земляки? Да, Днепропетровск. Так, все. Ниже родные, да. Ну что, как мы тебя отстроили? Это шедевр. Военного зодчика. Так, тут хоть что-то видно, нет? Да, обзор хороший. Да, он вот так. То, что вы говорили, да, что обзор дороги и все остальное. Ну, большой, это на отделение. А они все равно знают позиции. Беспилотник поднял, и через 5 минут он представляет, что у тебя будет. Обзор, конечно, здесь супер. Высота хорошая. Прикрывает артиллерия. Правильно. А у вас нет прикрытия.
Не, ну на Москву, у нас дело в том, что через Кубань же шла. Ну наша ж, наша. Да, чтобы подпитаться и вперед. Там вторая позиция. Левая сзади в баклан. Да, это противоположный. Так это второй, да. Все остальное. Да, надо убирать все.